Далі ексклюзивний репортаж мого колеги воєнкора Руслана Смещука. Йому вдалося побувати на передових позиціях під тимчасово окупованою Кремінною. Це містечко на Луганщині. Як там працює наша піхота і чи боїться ворог контрнаступу? Дивіться далі. Розбиті, знелюднілі села, дороги, що постійно прострілюються російською артилерією, а іноді і авіацією. Зрадів прилітало. І будинки ще горять в процесі вогонь, а ти приїжджаєш повз і мусиш їхати далі виконувати задачу. Ну, головне, що люди допомогти. Це місцевість під Кремінною. Росіяни тут намагаються наступати. Краще їхати швидше. Безпечніше для особового складу. Ближче до передових позицій, а росіяни тут поруч, всього за декілька кілометрів, вже доводиться йти пішки. Супротивник, як бачить, машина одразу стріляє. Навколо вирви та всюди осколки. Ми як пробивали цю дорогу до позицій, ще навесні, коли не було рослинності, тут вся дорога була всіяна від осколків мін. Ми то трошки вибирали, збирали, але в масштабах всього Донбасу уявити це... Це всі поля всіяні тими осколками. Вже в окопі вояк на псевдо-Адік розповідає, що ситуація тут дуже напружена. Ми в даному випадку знаходимося досить недалеко від позиції ворога. Ситуація досить складна. Постійно ворог турбує нас мінометним вогнем, градами. Запальнички. Запальнички – це запалювальні снаряди, ось такі, як на цьому відео з інших позицій. О, ну вже все почалось. Опять послав. Я ж казав, що це послав. Я чувствую, сьогодні ночі буде пи***. Досить довго воно тримається в небі і спалює велику площу. Як падає там на бліндажі чи на дерева, воно просто пропалює все і горить. Горить земля, горить все. Але наразі умовно тихо і дуже спекотно. Ми зараз переміщуємося між позиціями, постійно бабахкає артилерія. Зараз, зокрема, це наша артилерія. Дуже-дуже страшна спека на вулиці. Під 40 градусів майже, коли ти ще в бліндажі, то більш-менш нормально. Але коли виходиш назовню, дуже-дуже жарко, і хлопці в таких умовах вимушені переміщуватися, носити на собі дуже багато і активно воювати. Ми воюємо. То бліндаж, то переход, то холод і пішов далі. Тиша триває, вояки розслаблені, але прилетіти сюди може в будь-який момент. А як воно буває, як не так добре? Стараємося теж відпочивати. Вже привикли. Можливо звикнути, так, взагалі? Чого ні? Обстрілювати. Людина до всього звикає. А вже наступної миті позиція гримить вогнем та металом. От наразі аеророзвідка скинула координати. Треба підпочивати. Розрахунок починає накривати автоматичним гранатометом цю територію. Коротка черга. Плюс вітри. Відпрацювали. Невдовзі надходить команда припинити вогонь та замаскуватися. Вилетіли, побачили наші, що чужі пташки в небі. Як будемо стріляти, нас засічуть, координати дуть відповідати зараз. Того не можемо далі працювати поки. Доки перебуваємо в укритті, знайомимося із дідом. Такий псевдо собі обрав найстарший вояк на позиції. На початку війни він сам прийшов у військкомат. І ось вже рік і 7 місяців воює. Каже, за цей час переусвідомив цінність багатьох речей. Того, що колись не бачив, а тепер побачив дуже багато. Сенс до життя, сенс до всього, сенс до сім'ї, до всього. Це вже по-іншому якось гостріше відчувається? Мені здає, що тепер більш ти то ціниш, більше оцінюєш, чим колись було до війни. Дід каже, відтепер у нього дві родини. То сім'я. Ви кажете, що вас тягнуло під час відпустки? Сюди. А чому так? Бо тут сім'я. То я вже 7 місяців з хлопцями. Там сім'я, там по-іначому сім'я. А тут зовсім по-іначому. То ми ділимо з собою все, що вкусний хліб, чи що.
А ще чергування, обстріли, бої, кров та піт. Піхотинці тягнуть на собі важку оборону, витягують частіше ті, де один за всіх, а всі горою за кожного. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ремун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.